А ми продовжимо програму «Новий день». Сьогодні ми вибрали таку тему для цієї передачі. Теми розмов у незнайомій компанії. І зараз у мене в гостях радіо- і тележурналіст Олена Міщенко. Отже, доброго ранку, Олена. Ти все своє доросле життя присвятила спілкуванню із людьми. У тебе багато не тільки роботи і своїх професійних обов'язків, а ще ти вибираєш дуже такі цікаві форми дозвілля і різних інших форм роботи. Тож спілкуватися доводиться дуже багато. Як ти почуваєшся у незнайомій компанії? Дуже багато доводиться спілкуватися з різних причин. Ну, по-перше, коли я приходжу в незнайому компанію, тут вже у мене спрацьовує такі професійні якості послухати. Тобто перші 5-10 хвилин я просто слухаю, про що спілкуються люди, які інтереси. Оглядаю обстановку. Якщо я потрапила, наприклад, у квартиру, то такого поверхневого погляду достатньо, щоб зрозуміти, чим займається господар. І можна поговорити про його якісь вподобання, хобі. Уже є тема для розговору. Потім, якщо на якомусь такому заході, то теж потрапляєш, намагаюся дізнатися тему заходу, з якого приводу ми зібралися. І, ну, можна почати розмову з якогось жарту такого невинного, ну, якщо вже настільки, ну, пауза виникла в даній ситуації. Скажи, а доводилося тобі, під час своєї роботи ти постійно ведеш якісь бесіди, а от у неформальній обстановці доводиться тобі бесіду тримати на собі, чи ти уникаєш цього? Бувають такі ситуації. Ну, мені, може, так щастило в житті, що завжди знаходився якийсь співбесідник, який мене підтримував, і ми вже потім втягували в нашу розмову всю компанію. Ну, навіть колись мені довелося бути такою, навіть тамадою на весіллі у родички. Тому що так, я була дружкою, і от, ну, так довелося. Про що люди більше за все полюбляють говорити? От за твоїми спостереженнями. Чесно кажучи, ну, можна сказати, що відсотків 60 про себе. Це, ну, в принципі, це у кожного є з нас. Просто цю розмову, якщо її вдало повернути, то це не буде самовихваляння, а це людина похвалилась якимись здобутками і каже, отут мені допоміг той чоловік, там, чи там батьки допомогли. Можна от трішечки повернути цю розмову в таке русло і вже не буде самовихваляння. Ну, в основному про себе, про проблеми, про політику дуже багато. Ну, тут не обійдешся. Да. Хотіла запитати, політику вважають однією з тем табу, власне, у незнайомій компанії. Які ще теми для тебе особисто табу? Теми... Або які ти намагаєшся уникати? Уникати якогось такого обговорення сімейних стосунків. Як то кажуть, чужа родина – це темний ліс. Тобто, якщо там питають, а от там ваші друзі, вони там чи разом, чи не разом, я цих там уникаю. Ну, це неповага до моїх тих же ж друзів. Ну, політична тема, релігійні теми намагаюся обходити, тому що в мене дуже багато друзів, які до різних релігійних конфесій належать, і починати ставати на якийсь той чи інший бік, ну, теж вважаю недоречним. Такі от основні. Ну, в основному такі інтимні, близькі теми, ну, які в великих компаніях не обговорюються, ну, це якось не прийнято. Я знаю, що сьогодні ти береш участь у дуже цікавому заході. Я так підтримую нашу розмову. Такі одягнена урочисто. Скажи, можеш розказати нам, відкрити завісу, де ти сьогодні побуваєш, куди завітаєш? Сьогодні ми в день о 14 годині в обласному палаці культури презентуємо календар. Це завершення великого проєкту «Краса перемагає». Учасницями стали 12 дівчат з інвалідністю на візках. Вони виступили в ролі фотомоделі. Дуже гарний календар. Ти вже бачила його? Вже? Так, так. Дуже гарний календар. Для багатьох дівчат, тому що це не тільки миколаївські дівчата, це з Первомайська, це з Вознесенська. З Миколаївської області. Області, дівчата. Так, повністю. Це для багатьох, це став такий в їхньому житті прорив. Навіть вихід у світ для багатьох. Тобто це як програма «Перший контакт», і ми підтримуємо, витягуємо. І вже... Навіть після перших фотосесій вони
зовсім по-іншому себе відчув. Він каже, ми відчули себе жінками. А чия це ініціатива взагалі? Ініціатива, у нас є такий рушій наших всіх таких ідей, це Ганна Маронюк, це голова Миколаївської обласної організації «Ліга інвалідів. Перемогти себе». От вона цей проєкт почала і от вивела його на фінішну пряму. Це календар на 2016 рік. Скільки він створювався часу? Він з літа, по-моєму, так? Ну, він почався ще трішечки раніше, потім події в нашій державі пригальмували, тому що це дійсно календар, який створювався повністю за рахунок благодійності. От, друкувати допомагав там і Ілля Шпалянський підключався, і багато дуже до нас відгукнулося, і, ну, і владні структури, і організації різноманітні. Тобто от, трішечки загальмувався, і він у зв'язку от з подіями і АТО, і так би він, може, і раніше б вийшов. Але те, що ми не залишили цей проєкт, ми його довели до кінця. І сьогодні його презентуємо. Олено, я думаю, що його слід вже завтра презентувати і в програмі «Новий день». Я думаю, це варто, так. Я думаю, що така подія заслуговує на увагу наших глядачів. Ну що, і ще на останок, наприкінці нашої розмови, декілька твоїх порад щодо, власне, ведення бесіди. Ведення бесіди, ну, по-перше, все-таки слухати співрозмовника. Тому що, якщо ви його не чуєте, ви і себе не почуєте в цій бесіді. Бути уважним. І от коли я навчалася в інституті, то наш викладач Алла Петрівна Супрун нам завжди казала, що бути ввічливими в бесіді. У нас місто двомовне, російськомовне, україномовне. І вона казала, відповідайте тією мовою, до якої до вас звертається. По-перше, це повага до вашого співрозмовника. Потім, хоча б на першому етапі, потім перейдіть на зручну для себе мову. Тут же він повинен вам показати свою повагу. Тобто от взаємоповага і вміння слухати. Дякую, Олено. Приємного продовження дня, вдалої презентації. І завтра чекаємо дівчат у нашому ефірі. Дякую.